У Дніпрі згорів бутік елітної одежі. В ніч на 23 січня служба порятунку 101 отримала повідомлення про пожежу у шестиповерховому торговельному комплексі на Катерининському бульварі. Рятувальники прибули на місце події через декілька хвилин, проте приміщення вже вигоріло вщент. Знищений весь товар, меблі, обшивка стін і стелі. Причину пожежі встановлюють правоохоронні органи. Очевидці бачили кількох людей, що кинули у вітрину предмет, схожий на пляшку із невідомою речовиною. В час 01 локалізація, в час 12 ліквідація. Площадь пожежі 20 квадратних метрів, загиблих та постраждалих немає.